Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на Херсонській землі. До вашої уваги у нас схема захисту на даному полі моркви. На посів пізній. Сіяли так, щоб ви мали змогу максимум отримати інформацію, побачити, в яку фазу певні препарати вносяться. Мене звуть Яюк Володимир, я технічний консультант компанії БАЗ. Те, що ми сьогодні розглянемо, як ви бачите, є така схема захисту моркви. Більш детальний, тут, на жаль, шрифт не дуже дозволяє вам роздивитися. Да? Схема у нас стоїть біля ділянки. Морква, як ви бачите, вказано вже в верхній частині сроки внесення того чи іншого препарату. І з лівої частини екрану, як ви бачите, хвороби, бур'яни, все, що ми забираємо тим чи іншим препаратом. В даній схемі ви бачите ґрунтовий гербіцид Стом. Норма використання у нас від 3 до 6 літрів на гектар. Вноситься до сходового, але на даному полі, хочу звернути увагу, внесена була по європейській технології. Так що було внесено вже до, верніше, не було внесено до сходів культури, а було внесено вже по сходах. В дозі 2 літри і плюс 0,75 прометрину. Партнер. По фуніцидам, те, що ви бачите, двократне внесення такого препарату, як Сігнум, дозволяє запобігти захворюванням нашої моркви і досягти товарного врожаю, а також для доброго зберігання нашої культури. Препарат Сігнум, те, що, як ви бачите, він запобігає від таких захворювань. Питання до вас, яка хвороба найбільш шкодочинить моркві в ваших посівах? Хто вирощує? Борошниста роса. Так, хвороби зберігання, сіра, біла гниль вас не цікавить. Такого не спостерігалося. Бактеріальні гнилі. Бактеріальні гнилі. Ну, на бактеріальні гнилі, на жаль, ні один фуніцид не знімає такої хвороби. Що хочу звернути увагу, як ви бачите, препарат Сігнім забирає ту саму альтернарію. На фотографії на дальньому плані ви бачите, ділянка оброблена Сігнум, листя стоїть вертикально. На передньому фоні вже альтернарія, корішки пошкоджені, не оброблена ділянка. Борошниста роса, так вона виглядає. Да? І фаза внесення, коли було оброблено. І оце фаза карандашика, це фаза, в яку потрібно вносити той ж самий препарат в наш Сігнум. І також, якщо по європейській технології, то вноситься препарат Стом плюс пірамін. Тіпрометрінг. Так. Сіра біла гниль, склеротінія, всім добре відома. Це, якщо не спрацювали по вегетації, така хвороба вистрілює у нас під час зберігання. Відповідно, те, що ми заложили в наші сховища, не завжди можна вийняти звідти. Але обробивши препаратом Сігнум двічі, ми запобігаємо цій хворобі. Вноситься в нормі від 0,75 до 1,5 літра. В даній схемі до 1,25 літра. Ще одне по використання води. Багато хто з вас працює і так. Чим швидше дехто господарств, тим ефективніше. Да? Ну, написано 200-300 літрів. А дивіться тепер, що відбувається, коли вносимо 300 літрів води. Да? Перша обробка, це у нас 4-5 листочків, майже 7, да, на даній культурі. І щоб отримати відповідний результат, 300 грам робочого розчину і ID-форсунки інжекторні. Ми не пробиваємо до донця, да? Не попадаємо на кореневу шийку. Відповідно, хвороба заходить. Для того, щоб отримати відмінний результат, потрібна така система. 500 літрів води, ті ж самі форсунки. Дає змогу, як ви бачите, препарат вже знаходиться на шийці. Відповідно, знімає всі хвороби, які у нас можуть попасти на саму вразливу точку. Так, і по гербіцидах. Наш Стомп знімає таку проблему, як лобода, злакові
однорічні. В дозі, якщо до всходового, то 3-6 літрів на гектар, в залежності від наявності гумусу в ґрунті і виду бур'янів. Або по такій європейській технології, стомп 4 літри раз, або і прометрін, або два рази внесення, 2 літри до всходового і 2 літри вже по фазі карандашика. Так що дає змогу запобігти проростанню наших бур'янів, отримати добре чисте поле і хороший врожай. На даному полі ми зараз підемо, побачите, де внесено було стомп, але 2 рази по фазі 4-5 листочків. Разом з прометріном 0,75 літри на гектар, ті опали, які ожог, який побачите на деяких листках, отримали від вже чуть більшої дози. Потрібно було трошки менше вносити прометріна, але стомп не вносився до всходового. Всім відомо, які були тут опади. Промивала під 200 з лишнім міліметрів, бували різні дощі. А як ще раз нагадаю, стомп потрібно вносити за 48 годин до великих опадів, да, де більше 20 міліметрів. Якщо нема такої змоги, у вас висить дощ в календарі, чи є можливість промивання, краще відложити і спрацювати вже по європейській технології, щоб не було пригнічення тої чи іншої культури. Ну, запрошую вас пройти на поле, більш детально роздивитися, як вносили двократно наш сігнум. На даному полі було внесено однократно, другий обробіток через 10 днів. Заходимо, будь ласка, вище. Всі роздивили схему, зафіксували, кому це потрібно, що цікаве. Як ви бачите, фаза зараборки на даний момент у нас 6-7 листочків. В фазі 4-5 листочків буквально 2 неділі назад. Тут був внесений сігнум. Дозі літр 25. Порошний старосим ми не спостерігаємо. Так само видно, як працює стомп разом з піраміном. 2 літра стомпа і 0,75 піраміна. Так що, якщо будуть якісь питання, задавайте. Я слово передаю нашим колегам з нашої компанії. Дуже важливе значення при вирощуванні моркви є підготовка ґрунту. Бо морква – це, мабуть, єдина культура із таких які масово вирощуються на великих масивах, яка не тільки мілконасіння, і для її отримання всходів треба гарно підготовлений ґрунт, а яка формує своє плодове, свій плід, корнеплід безпосередньо в ґрунті. І для того, щоб отримати класні сходи, треба, щоб поверхня була підготовлена, мілкогрунтувата і вирівняна. Це перше, щоб ви змогли посіяти на певну глибину до 2 см, якщо ми говоримо про весняні ранні посіви або пізні посіви із використанням крапельного зрушення, наприклад. Оптимальними умовами вирощування в нашому регіоні є, на мою думку, це не гребінь, не просто культивація ґрунту без гряди, а от саме широка гряда. Що вона дає можливість? Вона дає можливість саме сформувати коренеплід рослині в тих умовах, які ви створили, тобі ж тут, в гряді. Ґрунт має певну структуру, дрібногрудкувату, це раз. По-друге, ви запобігаєте таким чином утворення підошви, яка може бути досить близько до поверхні. І якщо підошва знаходиться не на великій глибині, то спостерігається дуже часто таке явище, як морква росте і виштовхується назовні. І у нас отут виходить шийка, знаходиться на поверхні, на шийку потрапляє велика кількість світла, і вона або ж зеленіє, або ж стає фіолетовою і так далі. Абака характеризується тим, що має дуже потужну вегетативну масу, і завдяки тому, що потужний листок, практично ніколи ми не спостерігали цього явища як покраснення шиї. Значить, повернусь все ж таки до гряди. Гряда дає змогу, перше, використовувати оптимально по густоті. Друге, зберегти воду, вологу, бо все ж таки для нашого регіону дуже важливим є забезпечення вологи рослиною, і щоб поверхність не занадто багато випаровувала води. Бо якщо ми будемо вирощувати на гребнях, поверхні гребні значно більше, ніж поверхня гряди, і відповідно випаровується досить велика кількість води, і ми просто не встигнемо або отримати всходи, не встигнемо, чому, тому що буде пересихання, або ж вчасно поливати саму рослину для нормальної вегетації.
Ще дуже важливим значенням має не тільки підготовка ґрунту, а і режим вологозабезпечення і густота. На ранню моркву ми рекомендуємо висівати від 600 до 800 тисяч моркви, якщо ми говоримо про наші гібриди Абако та 3118. Ще дуже важливе, щоб рівномірність густоти була досить високою. Чому? Тому що рівномірність дасть можливість отримати стандартні коренепліди і практично в один час. Якщо буде і зріжений посів, то зрозуміло, що площа живлення у самої моркви буде більше. І, як правило, такі моркви, вони, ті, які знаходяться, вирощуються в таких умовах, вони мають певні проблеми. Чому? Тому що, от уявіть собі, от моркочки ростуть. Якщо ми зробимо і зріжений посів, то при загущеному посіві вона конкурує із сусідніми морквами і росте безпосередньо, формує коренеплід вниз. Якщо і зріжений посів, морква, вибачте, не глупа рослина, і вона буде забезпечувати себе живленням із сусідніх ділянок. І відповідно будуть розвиватися бокові пагони. До того ж, дуже часто в нас буває таке явище, коли обільні, дуже такі потужні опади відбуваються. І та волога, яка теоретично розподіляється між 4-5 рослинами, коли вона буде розподілятися або припадати на одну, то зрозуміло, це може призвести до того, що морква просто-напросто трісне. Значить, такі гібриди, як Абака 3118, дуже класно підходять для вирощування в нашому регіоні, саме для нагріді. І максимально вражає, виходить більше 100 тонн. Хлопці перед вами були, вони казали, що отримали 102-105 тонн товарної продукції, що дуже важливо. До того ж, класний колір, гарний смак, і висока товарність роблять наші моркви дійсно гібридами номер 1 сортотипом, цьому сортотипі на ринку України. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.